Соковитий яловичий стейк без убивства тварин. Натомість із залученням сучасних технологій. Ізраїльська компанія почала вирощувати м'ясо в пробірці. Кажуть, на смак зовсім не відрізняється від справжнього. Яку технологію використовують та коли штучні стейки з'являться в ресторанах і на полицях крамниць? Дивіться далі в сюжеті. Готується як стейк, пахне як стейк і смакує також як стейк. Але це не стейк. Принаймні, не класичний шмат яловичини, підсмажений на пательні. Це м'ясо, яке штучно виростили в ізраїльській лабораторії. Уявіть собі такий самий стейк із таким самим смаком та текстурою, але вироблений етичнішим способом. Без убивства тварин, без їхніх страждань та без найменшої шкоди для довкілля. І хоча виростити гамбургер у пробірці намагаються вже давно і у багатьох куточках світу, ізраїльський стартап твердить, вони планують першими поставити це на потік. Мовляв, уже ведуть переговори з десятками європейських та американських ресторанів. Наше м'ясо здоровіше, ніж промислове. Увесь процес створення відбувається в закритих посудинах, які не допускають забруднення. Тому нам не потрібно додавати антибіотики. До того ж, ми можемо збагатити м'ясо специфічними поживними речовинами і навіть адаптувати свій продукт для конкретних груп населення, залежно від їхніх потреб. Клітини м'язової, жирової, сполучної тканин та кровоносних судин – це основа штучного стейка. Усі чотири компоненти сполучають у певних пропорціях і вирощують на 3D-каркасі. Загальна ідея в тому, що ми беремо клітини з корови, не вбиваючи її, і на основі них отримуємо більшу кількість. Потім створюємо інші типи клітин, зокрема й м'язи. Компанія сподівається, що вже за кілька років їхній продукт знайде своє повноцінне місце в меню ресторанів та на полицях магазинів. Ми повинні запустити будівництво перших біоферм протягом 2 років. Спочатку в менших масштабах, а потім збільшити виробничі потужності. А отже, перші продукти з'являться на ринку вже за 3-4 роки. Компанія заснована 2017-го. Станом на травень цього року вона залучила 14 мільйонів доларів інвестицій. Це свідчить, що попит на штучний тваринний білок у світі збільшується. Загалом за останні 3 роки кількість стартапів із вирощування м'яса в пробірках зросла з 4 до 20. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер.